Нехай сяпіться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Запорізького військового Богдана Ротаня ховають у закритій труні. Тіло чоловіка 6 днів не могли евакуювати з поля бою під селищем Нью-Йорк, що на Донеччині. Впізнати понівечене тіло коханого дружина змогла за браслетом на руці. Я знаю, що жена його узнала тільки по оберегу, який йому зв'язала, по зубам. І у нього в молодості була травма голови, пластинка у нього була в голові. До повномасштабної війни 50-річний Богдан Ротань працював на одному з металургійних підприємств міста. Після став на захист країни у лавах 53-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Чоловік воював на Сумському та Донецькому напрямках. Богдана я знаю з дитячих років, він рос на моїх очах. Ми молилися за нього. От недавно в відпуск приїжджав. У нас на вулиці він один такий. Ніякі склоки, будь-яка допомога – це Богдан. Це надіжда матері була. Дуже спокійний. Добрий, завжди допомагав, ну і завжди відкликався на наші прохання, також і ми завжди були і отак от. Богдан Ротань загинув 2 вересня внаслідок мінометного обстрілу на Донецькому напрямку. Мені позвонив брат і сказав, що Богдан пропав без вісті. Я говорю, господи, хоча б в плену, це мої слова були, хоча б в плену. Ну, вечором вже позвонили, що однополчанин його витащив, погиб він ще 2 числа. Лежав на полі, потім ідентифікували його. Тіло, лицо, все посечено. Для дружини та 3 синів Богдан зводив будинок, але так і не встиг його добудувати, каже товариш Олександр Якубович. Фундамент, все своїми руками, він камінщиком був, все сам робив. Годи, друзі, він з дітьми завжди ходив на хортиці, походи. Це горе, горе, велике горе. Жалко, що погибають лучші. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.